Ми знаходимося зараз в південній частині Лицарської вежі в Межибузькій фортеці. Ми зараз тут копаємо шурф для з'ясування місця, де могла б до цієї вежі первісно підходити стіна. Тому що, як ми бачимо, коли ми підходимо до воріт в фортецю, оця стіна, в якій є ворота сучасні, які ми зараз бачимо, вони фактично побудовані в 19 столітті. Ця стіна навіть не має перев'язки зі стіною вежі. Вона точно побудована в набагато більш пізні часи, ніж сама вежа. Тому, відповідно, виникає питання, що колись до цієї вежі підходила або стіна сюди ж ішла, просто пізніше її знесли і побудували оцю 19 століття. Або, може, ця стіна йшла кудись в інший бік. От для цього ми заклали тут шурф, щоб подивитися, чи немає решток цієї стіни, яка раніше підходила до цієї вежі. Ну, поки що ми бачимо, що ми не можемо знайти залишки в цій вежі. Ми бачимо, єдине, що якісь прибудови до цієї вежі, а також те, що раніше тут було сильне пониження ґрунту. От можна бачити на бортах такі чорна земля і жовта земля. Що, скоріш за все, тут раніше був такий схил. От, можливо, це початок рову, який от перед вежею, там якраз за воротами починається рів. Можливо, це, ну, це такі попередні здогадки. Тут можна побачити, у нас декілька речей, які відреставровані. Це така от глечик-пасочка. Також можна далі побачити полив'яні миски 17 століття в доволі доброму стані. Друга і третя, яка дуже подібна до першої. Для наших маленьких відвідувачів, щоб їм тут було цікаво, ми робимо квест. Ось бачите, ми маємо цеглу з фортеці, на якій є відбитки лап тварин. І дитина повинна знайти, де є слід вовка, де є слід собаки, де є слід кота, де є слід кізочки і де є слід курки чи якоїсь птиці. І якщо дитина швидко це перша знаходить, то ми даруємо їй приз. Тоді в них зовсім з'являється інтерес вже до цих речей. Той палац Синявський, який ми знаємо по фотографіях і який зараз, де проводяться реставраційні роботи, виявляється, що в 16 столітті він виглядав зовсім по-іншому. І ось під час археологічних досліджень ми віднайшли фундаменти, що перед палацом була ще двоповерхова галерея. Тут були парадні сходи, по яким гості піднімалися наверх, там, де були господарі жили. І як вона виглядала, ми не маємо ні одної ні гравюри, ні одної фотографії, ніяких планів. І тільки археологічні дослідження надають нам можливість мати уяву, що ж це було. І серед наших знахідок минулого року ось такі гарні капітелі від колон, які були на цій галереї. Ви можете побачити, яка тонка робота. Це іонічний стиль, дуже гарна робота. Навіть камінь не місцевий, десь привезений з іншого місця. Є ось такі от капітельки. Ну і основи колон були віднайдені у нас під час розкопок. Ось так, нижня частина з таким, бачите, такими перлинками була гарно зроблена. А саме на фундаментах цієї галереї є місця, де ці колони стояли. Зараз вони там закриті, але тут навіть фрагмент такої основи ми віднайшли. Теж, бачите, один із них. Ось це основа цієї колони. Коли ми збили штукатурку з палацу, ми побачили, що в певних місцях є ось такі закладені квадратові камені. І це вже навело на думку, що тут була ще якась конструкція. Але впевненості ми не мали, поки не почали понижувати рівень ґрунту. І ось саме ось тут з'явилася ось ця наша галерея, яка є основним сюрпризом 20-го року. Тут ми віднайшли місця, де стояли колони. І тепер ми можемо вже уявити, як, хоча гіпотетично, виглядав палац в 16 столітті. Він не був ось такою простою коробкою, а дійсно тут були шикарні сходи на другий поверх, де жили господарі цього замку. І, відповідно, це було прикрашено з цими колонами, які ми бачимо в залі археології. Тепер ми гіпотетично можемо робити реконструкцію палацу на 16 століття.
І кожний сезон наших археологічних досліджень надає нам нові матеріали для того, щоб ми в майбутньому зробили такий макет цього палацу, дійсно, який він був в 16 столітті, і наші відвідувачі могли його бачити. Ми надіємося, що роботи і по реставрації, і по археологічним дослідженням в нас будуть продовжуватись. Ми подаємо заявки всі установи, які можуть виділяти кошти. Дуже надіємося, що все ж таки карантин, він буде так пом'якшений, і ми зможемо цілий рік нон-стоп, без вихідних, приймати наших відвідувачів, які могли побачити, що не все так погано в Україні, що виділяються кошти, зберігається наша пам'ять, зберігається наша історія, і в нас є майбутнє.